Ось цей пам'ятник, який тільки не відкрили у Москві, вже викликав скандал. Городяни вимагають його демонтувати. Якщо ви не впізнали, це скульптура Сергія Єсєніна. Пам'ятник встановили до 125-річчя з дня народження відомого поета. Автор витвору пояснив свій креатив, мовляв, Єсєніна він бачив янголом, якому підрізали крила. Насправді, геніальний поет ніколи не був янголом, про його приватне життя складають легенди, а ось таємниця смерті досі одна із найбільших загадок. Чи міг поет вкоротити собі віко, або ж йому допомогли? Тоді хто і чому? Таємниці життя і смерті Єсєніна розкриє Максим Крапівний в історичному детективі «Фактів тижня». Головний поет-хуліган 20-го століття. Дебоші, бійки та гучні романи. Много жінок в углах прижимав. Літературний скандаліст і пияка як прообраз світових рок-зірок 20-го століття. Був чистим рокером. Чому смерть Єсєніна до сих пір оповита таємницею? Чи може бути це вбивство? Може. І як вони разом з Маяковським стали родоначальниками батл-репу? Як поет ти так собі, та й журналіст не дуже. Секс, наркотики та рок-н-рол. Перефразовуючи маніфест марнотратства, про Єсєніна можна сказати «секс, вино та вірші». Ексцентричні витівки – візитівка поета. Єсєнін використовував епатаж як спосіб просування себе у літературі. Лише за час його московського життя на нього завели 13 кримінальних справ. Під час п'яних дебошів у ресторанах та сутичок з міліціонерами Єсєніну стало у пригоді його юнацьке захоплення кулачними боями. Незважаючи на тонку душевну організацію, поет міг добряче заїхати по пиці. Його лірика стала мейнстрімом 20-х років минулого століття і швидко зробила з поета літературну зірку. Безліч фанатів, море алкоголю, скандалів та жінок. Живи швидко, помри молодим. Через кілька десятиріч його стиль життя успадкують західні рок-зірки. Кобейн, Морісон, Хендрікс і усі так само рано підуть з життя. Понимаете, он был одним из тех поэтов, которые были рокерами по сути определения. Абсолютная искренность, перенос на бумагу своих перипетий в личной жизни. Четыре жены, огромное количество связей, достаточно беспутная жизнь и при этом гениальные стихи. В этом смысле это абсолютный рок-н-ролл. Хулиганы завжди подобались дамам, а тут еще и талант. Єсєнін был не лише рок-н-ролльщиком, але и плейбоем. Льется дней моих розовий купол, в серце снов золотых с ума. Много девушек я перещупал, много женщин в углах прижимав. Найпопулярніший і найбільш кінематографічний роман із всесвітньо відомою американською танцівницею Айседорою Дункан, яка через світле волосся поета прозвала його «золотою головою». Але за свідченнями істориків, головним коханням життя усе ж була Зінаїда Райх, друга дружина поета, яка покинула його заради театрального режисера Всеволода Мейерхольда. У 39-му році Райх була по-звірячому вбита в її московській квартирі. А от найбільше за всіх поета, схоже, любила та, хто так і не стала його дружиною – Галина Беніславська, журналістка і літературний секретар Єсєніна. Вони кілька разів сходилися з Єсєніним. Вона не могла бути присутня, коли ховали Єсєніна, але за рік вона кінчила життя самогубством на могилі Єсєніна. Більшовики називали таких, як Єсєнін, асоціальним елементом. У 20-х роках минулого століття відправляли на Соловки і за менші проступки. Але покровителі серед комісарів та чекістів завжди витягали його з халеп. Навіть кати берегли талант поета. Він спілкувався з Троцьким, Львом Троцьким, який, в принципі, був досить освіченою людиною і писав на літературні теми, і писав про Єсєніна. Да, він спілкувався з Анатолієм Луначарським, наркомом освіти. За різними свідченнями, з в'язниць Єсєніна неодноразово витягав один із засновників радянських спецслужб – одіозний чекіст Яша Блюмкін. Єсєнін оспівував селян, тих самих, які разом з робочими будували нову країну. Можливо, саме тому поету прощали те, за що арештовували його друзів. До 25-го року такі багатовекторності в культурі були можливі.
Тобто можна когось було залишити для того, щоб бути скандалістом. І робити вигляд, що радянська влада підтримує високу культуру. Конфліктував поет не лише в кабаках і на вулицях. Останній лірик російського села був у контрах із першим поетом революції. Єсенін і Маяковський терпіти не могли одне одного. Головно через ідеологічні розбіжності ремесла. Це була битва ідеаліста з матеріалістом. Сколько бы ни куражился Маяковский, близок час гибели его газетных стихов. Таков поэтический закон судьбы агитез. А каков закон судьбы ваших кобылес? Моя кобыла рязанская, русская, у вас облако в штанах. Ти мене не любиш і жалієш. Списи іронії летіли один в одного із завидною регулярністю. Автори публічно влаштовували поетичні поєдинки, за якими жадібно спостерігала захоплена аудиторія. И, естественно, их конфликт из литературоведческого перерос в личный. Они достаточно так ревностно друг к другу относились, что, впрочем, наверное, повлияло в хорошем смысле слова на качество стихов и того, и другого, как это часто бывает при такого рода конкуренции. А жанр поетичного поєдинку і його подача стали основою сучасних реп-батлів. Усе, як 100 років тому. Публіка, два учасники, різні світогляди, різна подача матеріалу. Панч з англійської «удар» – тільки літературний і бажано метафоричний, як століття тому, так і нині лишається ключовим моментом поетичних батлів. Зухвало впевнений в собі на 100%. Тебе так любить публіка, як алкоголік стопку. Але похмілля наступає після кожної попойки. Від тебе голова болить і в тобі мало толку. Метафори у тебе досить посередні, та мені байдуже. Хочеш бути як Єсенін, гарно римувати, друже. Як поет ти так собі, та й журналіст не дуже. Незважаючи на публічну неприязнь, опоненти визнавали талант одне одного. Це стане зрозуміло, коли Маяковський присвятить Єсеніну посмертний вірш, і насмішка зміниться комом у горлі. Ні, Єсенін – це не насмішка. В горлі горе комом не смішок. Віжу врезаною рукою помешков, собственних костей качаєте мішок. Прекратіте, бросьте, ви в своєму умелі. Дать, чтоб щеки заливал смертельный мел? Вы ж такое загибать умели, что другой на свете не умел. Писавши ці рядки, Маяковський і подумати не міг, що за 5 років він повторить долю свого заклятого ворога і так само піде з життя за абсолютно незрозумілих обставин. Смерть Єсеніна до сих пір викликає безліч запитань і породжує низку конспірологічних припущень. А деякі архівні документи у справі поета і досі засекречені, кажуть історики. Кілька років тому запит, черговий запит, щоб розсекретили цю справу. Я не дуже оптимістично ставлюся до цього запиту, тому що, скажімо, ставлення в Росії до архівів – це швидше закриття, ніж відкриття. 28 грудня 1925 року поета знайшли мертвим у петербурзькому готелі «Англітер». Перед цим він місяць пролежав у психіатричній лікарні з діагнозом алкоголізм. Офіційна версія – самогубство. Сергій начебто повісився. Перед цим написавши посмертний вірш, причому своєю власною кров'ю, адже у номері не було чорнил. До свидання, друг мій. Без руки, без слова. Ні грусті, ні печаль бровей. В этой жизни умирать не ново, но и жить, конечно, не нове. Критики офіційної версії заявляють, що неприродньо зігнута рука та садна на обличчі свідчать про умисне вбивство. Поета начебто спочатку намагалися задушити, потім вдарили тупим предметом поміж очей, а далі інсценували самогубство. Тіло повісили під стелею заввишки 4 метри, при тому, що зріст поета – 168 сантиметрів. І зробили це радянські спецслужби ОГПУ. Цю версію у 70-ті роки минулого століття підтвердив відомий ленінградський криміналіст, до рук якого потрапили два смертних знімки поета. Єсенін, наче вітер в полі, спочатку був улюбленцем царської сім'ї, далі лівим есером. Після цього підтримував більшовиків, а всередині 20-х років остаточно розчарувався у радянській владі. І це могло вплинути на рішення номенклатури прибрати незручного поета.
Через кілька місяців після загибелі у Союзі почнеться антиєсенінська кампанія. І поета заборонять. Його вірші знову почнуть друкувати лише у 60-х роках. Максим Крапівний, «Факти тижня».